Той нетривалий час, який нам відведений для спілкування, це буде 2 дні. Ми будемо намагатися презентувати вам ту роботу, яку ми виконували у 2021 році. So during this short period of time, we are going to present you all the projects and all the work that has been done during these 2 years. І ті плани, які ми будемо пропонувати вам для реалізації у 2022 році.